Георгію, маємо згоду між найбільшими фінансовими інституціями заради підтримки України. Вже є рішення про невідкладну допомогу і про десятки мільярдів доларів на відбудову України після війни. І це тільки перші рішення. Я підкреслюю це, тільки перші. Говорив з президентом Туреччини Ердоганом, говорив з лідерами Саудовської Аравії та Об'єднаних Арабських Еміратів, з президентом Європейської Ради Шарлем Мішелем і президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Головна тема – членство в ЄС для України. Я вдячний європейцям, сотням тисяч людей у різних містах нашого континенту. Братислава, Вільнюс, Франкфурт, Ліон, Париж, Тбілісі, Прага. Вони вчора вийшли на підтримку України, на підтримку Європи. Вони вийшли заради миру. Якнайшвидше. Я вдячний американцям, стійкій двопартійній більшості звичайних людей. Ми бачили опитування, ми бачили думку звичайних людей Америки, які підтримують звичайних людей України, які вимагають посилення санкцій проти Росії за агресію вже зараз, які підтримують закриття неба вже зараз, щоб врятувати життя наших людей. 74% американців за безпольотну зону. 74. Абсолютна більшість. Що ще потрібно для ухвалення рішення? Ми впевнені, схожий результат і в інших демократичних країнах. Збройні сили України хоробро тримають усі ключові напрями нашої оборони. Контратакують окупантів під Харковом, захищаючи місто. Тримають Миколаїв, Київ, тримають Чернігівщину, Сумщину, Донбас. Ми завдаємо окупантам таких втрат, які вони не бачили і найстрашнішому сні. Російська армія не вийшла на заплановані рубежі, але вийшла майже на 10 тисяч убитих російських військових. 10 тисяч – це страшно. Це хлопці 18-20 років, зовсім молоді, майже діти, солдати, яким навіть не змогли пояснити, за що вони йдуть воювати. За що і чому вони на чужій землі? 10 тисяч. Росія точно могла би дати цим своїм людям щось інше, крім смерті. Український народ чинить спротив і там, де окупантам вдалося пройти. На жаль, але ненадовго пройти. Я захоплююся кожним українцем, кожною українкою, який протестують, який бере національний прапор і показує російським військовим, що вони програють. Програють обов'язково, бо неможливо виграти у людей, які без зброї в руках зупиняють військову техніку, які відмовляються брати що завгодно із рук окупантів, яким складно, яким небезпечно, але вони не втрачають слово «гідність» і ніколи не втратять. На переговорах в Білорусі групи домовились про перший крок, щоб повернути хоча б 1% людяності від нормального рівня містам, які в оточенні, які знищують, які переживають найгірші дні. Гуманітарні коридори мають працювати сьогодні. Маріуполь і Волноваха, щоб врятувати людей, жінок особливо, дітей, людей старшого віку, щоб дати продукти харчування і ліки тим, хто залишається. Наша допомога, вона вже в дорозі. Усі, хто потребує допомоги, повинні мати змогу вийти, хто хоче. Усі, хто може захищати своє місто, повинні продовжувати боротьбу. Повинні, бо якщо всі підуть, то чиє тоді буде це місто? Ми робимо все з нашого боку, щоб домовленість запрацювала. Це одне з головних завдань саме на сьогодні. Подивимось, чи можна піти далі у переговорному процесі. Молимося за наших військових, допомагаємо нашим цивільним, працюємо заради миру. Слава Україні! Війська загарбника продовжують цілеспрямовано знищувати мирних українців. У Ворзелі вони розстріляли авто з цивільними. Двоє загиблих, зокрема дитина. Ще четверо цивільних поранено. Окупанти цинічно цілили по машині з танкового кулемета. Загалом же від початку війни, за даними РНБО, через обстріли російських загарбників в Україні загинуло 28 дітей. Поранено 840.
Російські фашисти підірвали залізничні колії біля Ірпеня, унеможлививши евакуацію з міста поїздами. Про це повідомив мер міста Олександр Маркушин і попросив тих, хто чекає на евакуацію, перейти з вокзалу Ірпеня до Новоірпінської траси. Звідти людей вивезуть автобусами. Від самого ранку загарбники знову вдарили по Сумщині. Авіаудару завдали по містечку Лебедин. Про жертв чи постраждалих поки невідомо. Від потужного вибуху в багатоповерхівках повилітали шибки. Частина міста без світла. Знищують окупанти і Охтирку. Відео обстрілів Білої церкви крилатими ракетами виклав у мережі мер міста Геннадій Дикий. Усе сталося сьогодні зранку. Авіаудар росіяни завдали по приватному сектору. Пошкоджено 20 будинків. Є постраждалі, повідомили у поліції. За попередніми даними, двоє поранені. Нині розшукують тих, хто під завалами. Мер міста просить людей не нехтувати сигналами тривоги і одразу бігти в укриття. Збройні сили України тримають рубежі на всіх напрямках і чинять опір російським окупантам, повідомили в командуванні сухопутних сил. А на окремих напрямках контратакують та змушують противника відступати з втратами. У Сумах зранку авіаудари не припиняються. Ворог руйнує житлові квартали та інфраструктурні об'єкти. На Житомирщині окупанти поцілили у завод. Російські окупанти завдають ударів по Чернігову, по житлових будинках. Оборонні бої тривають і в місті, і в області. На Київщині найгарячішим залишається Бучанський район. У Запорізькій області ситуація напружена, але серйозних воєнних конфліктів протягом ночі не було. У Харкові агресор вночі обстріляв житлові квартали. Про ситуацію у Харкові наша спеціальна кореспондентка Марія Малевська. Горит, попала в этот дом. Підступно з неба Росія бомбардує Харків з літаків, знищуючи житловий сектор, пам'ятки архітектури, трансформаторні підстанції, депо, ринки, адмінбудівлі, гуртожитки та школи. Пробили нахуй етаж. Найбільше бомбардувань, за даними рятувальників, за добу зазнали Салтівка, ХТЗ, нові будинки, Холодногора та центр. Загалом близько 40 будинків. Я посетив зараз, провідав наших ранених бійців, наших ранених жителів. Могу вам сказати, вони тримаються, вони молодці, вони герої. За 9 днів нищівної навали Росії лише на Харківщині загинули 188 людей, серед яких 5 дітей. Вцілілі шукають хліб, ліки, засоби гігієни, бракує найнеобхіднішого. Для нас головне, щоб якнайшвидше до людей вся гуманітарна допомога потрапила. Сьогодні Харківська область очікує на 20 залізничних вагонів та понад 20 фур з гуманітарною допомогою. Ми щодня поповнюємо запаси в наших логістичних центрах. Лише завчора до нас прийшло 10 вагонів залізничним шляхом із гуманітарною допомогою. Це продукти харчування, це ліки, це одяг, це побутова хімія. Сьогодні вперше ми відкрили по місту Харкову біля 10 централізованих пунктів видачі гуманітарної допомоги. Утім, містяни скаржаться, отримати гуманітарку вкрай складно. Діставшись під обстрілами до визначених адрес, вони побачили зачинені двері. Урядники працюють над логістикою і просять не вірити фейкам. Комунальні служби працюють під непрерывним огнем, огнем врага, який розрушає наше жилье. І зараз я узнав, що від моєго імені розпространяються фейкові заявлення. Якби мої друзі, мої сотрудники обзванивают людей і говорять, що Харкову і мені дали 72 часа на здачу. Повірте мені, це нагла лож. Ніхто ніколи не здав город Харків. Ви слухали коментар міського голови Харкова Ігоря Терехова про те, що дуже багато є дезінформації, що місто начебто хочуть здати. Проте це не є правдою. Місто є українським і місто тримається. Я зазначу, що це був об'єднаний марафон провідних українських телеканалів і радіостанцій «Єдині новини ЮА разом». Сьогодні в день на українському радіо.
можете слухати Українське радіо. У студії працює ведуча Людмила Тягнирядно, і ми зараз будемо говорити про все, що варто знати про внутрішньопереміщених осіб. Я зазначу, що вже 10-й день Росія веде повномасштабну війну в Україні. Сотні тисяч українців змушені тікати зі своїх домівок, де відбуваються постійні обстріли в пошуках притулку. І зараз ми поговоримо з нашими кореспондентками з регіонів, прикордонних регіонів, про те, яка ж там ситуація. На зв'язку у нас журналістка Волинської регіональної редакції Українського радіо. Добрий день, ви нас чуєте? Добрий день. Зірвався у нас дзвіночок, ми зараз спробуємо ще раз додзвонитися до нашої колеги. Дуже важливо зрозуміти, а що ж відбувається в прикордонних областях, як вони зустрічають вимушених внутрішньопереміщених осіб. Ми про це будемо говорити з нашою журналісткою Українського радіо з Волині. На жаль, іноді зв'язок може бути нестабільний, і ми постійно бачимо сповіщення про те, що в різних областях відбуваються повітряні тривоги, і тому важливо... Ми не можемо дозвонитися саме через це, проте зараз будемо пробувати. Згодом, після розмови з нашою колегою з Волині, ми поговоримо, а що ж відбувається на Закарпатті. І от... Чую. Дякую, що ви долучилися до розмови. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація на Волині? Що відбувається з внутрішньопереміщеними особами? Слава Україні! Героям слава! Прикордонна Волинь зараз один із тих регіонів, де безпечно, тому тут люди об'єднались, аби цілодобово забезпечувати допомогою тих, хто цього найбільше потребує. Уже в перший день війни волонтери скоординувались і створили перші місця для прийому людей, що приїздять в наш регіон з інших регіонів України. І, як повідомила волонтерка Руслана Порицька, у Луцьку за кілька перших годин війни були створені бази, що містять інформацію про тих, хто готовий надати житло, і тих, хто потребує його. Ці бази постійно оновлюються. На Волині на період дії воєнного стану створено координаційний центр, який координує роботу за усіма напрямками протидії збройній агресії. І, як повідомляють в центрі, в області цілодобово працює гаряча лінія для вимушено переміщених осіб. Я сьогодні поспілкувалася із тимчасово виконувачкою начальника департаменту соціального захисту населення Волинської військової адміністрації Оксаною Гобот, аби з'ясувати, яку ситуацію маємо на сьогодні. В області уже на сьогодні, за її словами, знайшли прихисток більше 4 тисяч українців з різних регіонів України. Знаємо, що Волинь – це прикордонна область, а тому чимала кількість мешканців з України перебуває тут транзитом від кількох годин до кількох днів. За інформацією Оксани Гобот, більше 100 тисяч людей якраз в цьому статусі перетнули область. І тим людям, які від кількох годин до кількох днів на Волині, цілодобово є змога отримувати найнеобхідніше від гарячого харчування до речей першої необхідності. Зараз область готова, за словами Оксани Гобот, розмістити 5 тисяч людей. Уже 4 тисячі поселено. За потреби місць для прийому тих, хто потребує допомоги, буде збільшено. Ці центри поселення на Волині адаптовано уже гуртожитки, школи, різноманітні центри, навіть церкви. Цими днями все більше баз відпочинку зголошується про прийом людей, ті, які є приватними, це тішить. Координаційні центри наразі працюють в найбільших містах області – Володимирі, Нововолинську, Ковелі, Луцьку. У кожному з цих міст від 5 до 10 окремих облаштованих місць прийому, а також активно забирають людей мешканці. Зокрема, у Луцьку, за словами директорки департаменту Луцької міської ради Вікторії Майбороди, таких центрів більше десятка. Окрім того, я вже казала, що більше тисячі людей розселено у приватних помешканцях. У Володимирі центр прийому почав працювати з 28 лютого. Він облаштований в центрі міста, в приміщенні туристично-інформаційного центру. Станом на сьогодні тут перебувають 50 осіб.
Так само 350 українців зараз перебувають у Нововолинську. У місті Ковелі теж розміщено найбільше людей за повідомленням Ковельського міського голови із Кривого Рогу. Організовано ночівлі в закладах освіти. В громаді усіх забезпечують гарячим харчуванням. І... Дякую, дякую нашій колезі. На жаль, не дуже багато часу колезі з Волині, яка розказала про ситуацію в прикордонній області, про те, як зустрічають містяни внутрішньопереміщених осіб, які приїхали з дуже гарячих районів. Ми вже зрозуміли, що 4 тисячі українців вже знаходяться на Волині. Ще є можливість переночувати, побути поруч, побути в безпеці саме на Волинщині. Зараз ми поговоримо з нашою колегою з Закарпаття, яка ж там ситуація. Ми будемо говорити про те, чи зустрічають і як зустрічають внутрішньо переміщених осіб саме містяни Закарпаття. Зараз ми вже маємо нашу колегу. Добрий день, ви нас чуєте? Так, вітаю, чую вас добре. Вітаємо. Яка ситуація на Закарпатті? Розкажіть, будь ласка, чи є можливість у внутрішньо переміщених осіб безкоштовно скористатися певними такими звичайними послугами, аби підтримати себе, переночувати, поїсти, зігрітися? Ну, звичайно, це, як завжди, в нас актуально, все в місті добре працює. Основним залишається пункт прийому всіх внутрішньопереміщених осіб, це локація Совине гніздо. Усіх просять звертатися туди, і там вже далі вирішується питання із поселенням, годівлею, забезпеченням людей потрібними речами, одягом, медикаментами, можливо, візочками дитячими, памперсами, усім іншим. Ну, і, як завжди, залишається на Київській набережній. Три локації, колишній ресторан «Дельфін», де можна безкоштовно поїсти усім бажаючим. Там завжди дуже смачно готують і завжди є багато місця, тому що одночасно ресторан може прийняти до 200 осіб. Ну, скільки разів я там не була, повної заповненості ніколи не було, так що можна спокійно туди приходити. Вільні місця завжди є. Я дякую колезі, яка включилася, долучилася до нашої розмови з Закарпаття. Ми почули, яка ситуація там і чи готові містяни зустрічати внутрішньо переміщених осіб. А ми продовжуємо далі розмову. Зараз ми поговоримо з гостем. До ефіру Українського радіо долучається координаторка з питань надання правової допомоги благодійного фонду «Право на захист» Юлія Трало. Зараз ми намагаємося з нею зв'язатися. Я поки що нагадаю нашим радіослухачам, що ви слухаєте Українське радіо. В студії працює ведуча Людмила Тягнирядно. Ми вже говоримо про те, що 10-й день Росія веде повномасштабну війну в Україні. І ми маємо вже сотні тисяч українців, які змушені тікати з домівок. І ми говоримо про те, а як же їх зустрічають наші інші області. І якраз до розмови долучається експертка, координаторка з питань надання правової допомоги благодійного фонду «Право на захист» Юлія Трало. Юлія, добрий день, ви нас чуєте? Доброго дня, так, я вас добре чую. Я вам дякую, що ви долучилися до розмови, сподіваюся, у вас все добре. Скажіть, будь ласка, от люди, які покидають свої домівки через війну, чи ми можемо їх назвати вже внутрішньо переміщеними особами? Так, звісно, закон про внутрішньо переміщених осіб уже зараз поширюється, на жаль, поширюється не тільки на жителів Донецької і Луганської областей, як це було до недавнього часу, а в принципі кожна, відповідно, місцеві органи вже можуть ставити на облік, тобто людина, яка перемістилася із одного місця в інше в зв'язку з бойовими діями, може ставати на облік і вважатися внутрішньо переміщеною особою. Ну, проте треба розуміти, що наразі, напевно, що якщо, наприклад, самі місцеві органи на цьому не наполягають, то вимагати ось такого офіційного, скажімо так, визнання, якщо це можна так сказати, ну, напевно, не на часі, оскільки зараз усі, в усіх областях всі і місцеві органи, і волонтери, і просто найбайдужі люди працюють над вирішенням життєво таких необхідних нагальних питань, як евакуація, якесь тимчасове розселення, елементарно життєві потреби, такі як
попити, поїсти, ну і так далі. Тому я думаю, що це питання таке, ну, трошки може бути відтягнуто в часі. Скажіть, будь ласка, от якщо людина, яка була в епіцентрі всіх подій, вона переїхала, наприклад, на західні області, то куди їй варто звертатися, щоб стати на облік як внутрішньо переміщеній особі, і що їй може дати цей статус? Ну, дивіться, зазвичай, якби людина звертається для постановки на облік до органів соціального захисту, це можна зробити також через СНАПи, але ну, на сьогоднішній день, скажімо так, більшість усіх державних органів, місцевих органів, вони все-таки переформатовані, так, і спрямовують зусилля ось саме на вирішення нагальних питань. Але якщо ми говоримо, ну, і на якусь перспективу, то звісно, що людина звертається до місцевих органів, вона надає відомості, які підтверджують її внутрішнє переміщення, тобто, власне кажучи, зазвичай це місцем її проживання.